скільки б захворювань можна було оминути, якщо б людина не піддавалась стресу. А сьогодні цих факторів настільки багато, що черги до кабінету лікарів просто не закінчуються. Адже все це негативно впливає на організм, провокуючи різні захворювання і водночас неприємні симптоми. Це болі голови різноманітного характеру, різноманітної локалізації, це запаморочення, це втрата апетиту, це навпаки підвищений апетит, це коливання тиску, це затерпання кінцівок, це безсоння, особливо зараз дуже важко з такою скаргою. Ну і, звичайно, це ми проговорили такі психологічні моменти, а є ще ж тілесні, фізичні скарги, це болі. Кожна людина індивідуальна, тому в кожного це проявляється по-різному. Хтось навіть живе з цими симптомами тривалий час, звикаючи до постійного дискомфорту. Проте лікарі запевняють, що так робити не можна. Зранку стаєш з одними болями, засинаєш з іншими болями. Оцей хронічний больовий виснажуючий синдром, його треба якомога швидше позбавлятися, тому що він затягує. І тоді вже додаються всі психосоматичні. Тобто сьогодні в мене болить шлунок, завтра в мене болить голова, там щось кишківником, там вже на шкірі якась плямка. Людина ходить по тому замкнутому колу, який потрібно розривати. А зробити це можна дуже простим способом – не терпіти, не ігнорувати проблему, а звернутися до спеціалістів, які вже мають ефективно підібрані способи вирішення будь-якої ситуації пацієнта. Зокрема, у другому медоб'єднанні Львова до кожної людини є індивідуальний підхід. При поступленні в кожний пацієнт оглянутий лікарем-фізіотерапевтом і створюється індивідуальна реабілітаційна програма. При створенні такої програми ми керуємось досвідом закордонних лікарів, які вже мають досвід у боротьбі з посттравматичним стресовим синдромом. Нагадаємо, що за наявності електронного скерування від сімейного або ж лікуючого лікаря вся допомога надається безкоштовно. Наше лікування направлене на те, щоб відновити нервову систему і покращити загальний стан організму. При лікуванні посттравматичного стресового розладу ми використовуємо апаратну фізіотерапію, фізичні вправи, оздоровчі групи і масаж. Ми використовуємо такі види масажу, як оздоровчий, релаксуючий, стон-масаж і точковий масаж. Це ефективно і при такому діагнозі, як панічна атака, адже це колись рідкісне захворювання, сьогодні проявляється все частіше. Страх, неспокій, тривога, відчуття нехватки, нестачі повітря, болить голова, мушки перед очима. Ну, перш за все, атака панічна, паніка, страх. Вона може тривати, ну і звичайно, що пітливість, почервоніння обличчя, навпаки сухість або булімія, людина хоче допомоги, вона хоче цієї допомоги. Допомога повинна бути, ну як мінімум, відкрити вікно, розчепити, дотулитися до руки, сказати, що все добре, займатися там, дихальною гімнастикою. Ну, з тим треба працювати. Ми живемо військовий час, постійні повітряні тривоги, тривожні новини. Це все у деяких людей спричиняє панічні атаки, тобто посттравматичний стресовий розлад. Кожна людина по-різному реагує на стресову ситуацію, тому кожний пацієнт у нашому відділенні є унікальний. Не забувайте, що лікування – це тривалий процес, але вартує того, щоб полегшити собі життя. І пам'ятайте, що здоровий сон, раціональне харчування та здоровий спосіб життя дозволить профілактувати багато захворювань. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, «Правда тут», Львів.